З настанням літньої пори активізовується період підвищеної агресивності комах. Лікарі-алергологи рекомендують навіть тим людям, які не скаржаться на алергію, уникати користування парфумами з сильним запахом, а також яскравих кольорів у одязі, що приваблюють бджіл та ос. Влітку, в таку особливо, коли так тепло, вже жара така, то дуже часто з маленькими дітками приходять до нас на прийом після реакції, з реакцією на укуси комах. Чому? Бо, чесно кажучи, така комаха, як комар, вона дійсно частіше кусає діток, бо в них тонша шкіра, ближче капіляри розміщені, і це доволі часто зустрічається. Організм людини буває дуже чутливим до ядів комах. В таких людей можуть виникати алергічні реакції, які можуть впливати на весь організм або проявлятися лише у місці укусу. Є різні види комах, яких нам слід остерігатися. Це є комари. Вони на першому місці по укусах. На другому місці по частоті і по небезпечності кліщі. На третьому місці перетинчасто в крилі. Це є бджоли, оси, джмілі. І вже потім мурашки, пауки, от на такі види комах вони найчастіше вивають укуси. Реакція може бути не тільки така місцева у вигляді маленького набряку. Цей набряк може на очах зростати. І не тільки не бути там 1-2 сантиметри, а навіть і цілий орган, тобто рука ціла може набрякнути, або нога, дуже великі ділянки тіла. Мало того, набряки може з'явитися така висипка по всьому тілу, як кропив'янка, може з'явитися набряки на повіках, в гортані, засиплий голос може з'являтися. Набряк може йти далі з'являтися в бронхах, тоді вже з'являється задуха, важке дихання. Лікар зазначає, що укуси деяких комах не тільки приносять дискомфорт, але й можуть становити небезпеку для життя людини. На жаль, укуси комах, особливо перетинчастокрилих, це є оси, пчоли, джмілі, там швидкодіючий такий яд, він буквально за перші секунди вводиться, і навіть то, що перша допомога – витягти жало, але його треба сразу витягти. Якщо вже через декілька хвилин, то вже яд весь зайшов в організм, то він дуже часто може викликати сильніші такі алергічні реакції, що я кажу, що супроводжується набряками на інших ділянках тіла, висипкою і зниженням тиску, тобто до анафілаксії. І це вже небезпечно для життя. Тож, якщо ви стали жертвою укусу, не нехтуйте основними правилами безпеки, адже вчасно надана кваліфікована допомога пришвидшить процес одужання і позбавить вас від небезпечних наслідків самолікування. Категорично заборонено, якщо набряк зростає, і просто сидіти вдома. Не треба нічого прикладати там уксусами, спиртами, помити, і протиалергійні є мазі, такі феністил, такий самий поширений, псилобальзам, мастити і дати якусь протиалергійну таблеточку і звертатися до лікаря. Під час відпочинку на природі лікарка радить використовувати репеленти, засоби, що відлякують комах. По-перше, треба ходити в основному в світлому одязі. Це навіть коли ми в ліс ідемо в світлому одязі, навіть якщо кліщ, наприклад, то він темний, і ми його вже побачимо, можемо з себе стряхнути. На темному одязі його не видно. Це буде висока трава, кущі, з дерева щось може падати. Обов'язково головний убір. І старатися одягати одяг такий, що простий, вільний, але щоб закривав ручки, ножки. Отже, щоб ваш відпочинок пройшов безпечно, варто користуватися засобами захисту, а людям з алергією на отрути комах обов'язково мати при собі препарати невідкладної допомоги.